Моя українська. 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 Друзі, ми творимо український простір навколо себе. Змінюємо ситуацію на користь української мови вдома, на роботі, у колі друзів, у побуті. Знаходимо українські для нас рідні слова, правильні у вживанні, які не дозволять розчинитися нам у мовному океані. На протязі року я так набрала вагу. Зупиніть мені на слідуючій остановці. По крайній мірі, це зробив не я. Давай скоріше, скільки можна йти в розвалку? Даже не знаю, що його робити. Здрасте, дайте корвалол. Доброго дня. Зараз. Ось ваш корвалол. Будь ласка. Це програма «Моя українська» з Вікторією Сидоренко. І як правильно вітатися, далі пояснює кандидатка філологічних наук Ніна Левун. Почнемо ми із українського мовленнєвого етикету, одного з найважливіших знаків будь-якої мови. З вітання розпочинається спілкування. Існує чимало слів вітання. Саме з них переважно і починається вивчення мови. Звичайно, їх супроводжують посмішкою, потиском руки. Історія цього жесту, дозвольте, я його вам нагадаю, який існує у багатьох народів, йде з глибоких віків. Колись розкрита долоня свідчила про мирні наміри. Людина, зустрівши на шляху іншу, протягувала руку, показуючи, що в ній немає палиці, каменя, зброї. І в наш час потиск руки свідчить про дружнє ставлення до людини. Однак ми будемо зараз говорити не про вербальні засоби спілкування, а про мовні. Формул вітання в нас багато. Вони зазвичай поєднуються з формулами побажання, оскільки найчастіше ми не лише вітаємо, але й проявляємо інтерес, підтримуємо встановлені відносини й контакти. Наведу вам приклади кількох усталених формул вітання, які існують в сучасній українській мові. Добрий день. Добрий день. Від багатьох можна часто почути доброго дня, однак фахівці з культури мови застерігають нас від того, що така формула неправильна. А мені якось бажайте і доброго дня, аби тільки нічого поганого. Можна сказати «здорові будьте», «здрастуйте», відповідно до пори дня «добрий ранок», «доброго ранку», «добрий вечір», «доброго вечора», «добрий вечір». Можна просто привітатися «доброго здоров'я», «вітаю». Я, наприклад, економлячи, так би мовити, слова, завжди кажу «вітаю» і все. Можна «слава Україні», відповідь героям «слава». Ну і відповідно до якихось релігійних свят можна вітатися, скажімо там, з Різдвом Христовим вас або що. Це невеликий тільки перелік тих формул, якими можна привітатися, зустрівши знайомого і навіть незнайомого. Бо зайшовши до крамниці, в якій ви часто робите покупки, ви можете привітатися із продавчиною, з аптекаркою в аптеці, і це буде проявом вашої вихованості. Український мовленнєвий етикет має різноманітні формули прощання. Найпоширеніше – до побачення у будь-якій ситуації. Усього найкращого, усього доброго, на все добре у будь-якій ситуації. Це з відтінком побажання. До зустрічі, до завтра, до неділі, до зустрічі в неділю. Хай щастить вам, щастить тобі. На добраніч, добраніч, спокійної ночі прощання на ніч. Прощайте, прощавайте, коли розлучаються на довгий час. Бувай, бувайте, бувайте здорові, ну, з відтінком розмовності. Дозвольте попрощатися офіційно.
Дозвольте відкланятися. Офіційне вживається людьми старшого віку. Ну і в молоді пока, щасливо, при від'їзді кудись щасливої дороги. Сеньорито Акаціє, добрий вечір. Я забув, що забув був вас, але осінь зійшла по плечі. Осінь, ви і осінній час. Коли стало любити важче і солодше любити знов. Сеньорито, колюче щастя, хто воно за таке любов? Вже б здавалося, відболіло, прогріло у тім вогні, ступцювало і душу, і тіло. Вже б здавалося, нащо мені? У годину суху та вологу відходились усі мости, і сказав я, вже слава Богу, і нарешті перехрестивсь. Коли ж, здрастуйте, добрий вечір, ви з якої дороги, пожежа моя? Сеньорито, вогонь по плечі, осінь, ви і осінній я. Микола Вінграновський. Моя українська. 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 Моя українська.